Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Йдеш, любий? Іду. Викличте службу боротьби зі шкідниками. Вони працюють цілодобово. Служба боротьби зі шкідниками? Дуже смішно. Нам це не потрібно. У нас є два коти. Вони позбавлять нас від мишей. Ага. А куди подівся Сем? Семе! Семе, що ти тут робиш? Аго, я лише граюся з сухариком. Але, Семе, ти ж дуже добре знаєш, що коти не спілкуються з мишами. Це протизаконно, це ж неприродно. Коти мають ловити мишей. Навіщо? Сухарик мій друг. Ні-ні-ні, я твій друг. Кращі друзі котів собаки, а не миші, зрозуміло? Це неправда. Сухарик дав мені сир. А коли ти мені востаннє давав сир? Але, Семе, подивися на нього. Він не просто так це робить. Він точно щось замислив і вплутає тебе в якусь історію. Нікуди він мене не збирається вплутувати. Послухай, Сухарик грається з тобою не через те, що він твій друг. Він робить це, аби ти його не ловив, і він міг спокійно жити в будинку Лівінгстонів. Це ж очевидно. А для мене очевидно те, що в тебе зовсім немає сиру, щоб дати його мені. І ти заздриш, що ми з Сухариком дружимо. Вікторія, там на кухні Сухарик. Ти маєш його прогнати. І не мрій. Ми з Сухариком 2 роки тому уклали угоду, і я не збираюся нікого проганяти. Угоду? Яку угоду? Побачимось пізніше. Ваш кіт занадто старий? Або може занадто товстий? Або може він спить замість того, щоб ловити мишей? Тоді викличте службу боротьби зі шкідниками. Вони працюють цілодобово. Що це з тобою? Припини, Вашингтоне. Любий, хіба ти не бачиш, що він хоче погратися? Гаразд, але потім ти даси нам поспати, добре? Ну ж бо, лови, маленький песику. Лови, Вашингтоне. Може він хоче ще? Що таке? Вашингтоне, що відбувається? Миша! Семе, лови мишу! Якщо ти до мене хоча б пальцем доторкнешся, можеш назавжди забути про сир. Зрозуміло? Гадаю, нам справді потрібен спеціаліст. Це було жахливо. Так ніби ця миша якось загіпнотизувала Сема. Вітаю! Це служба боротьби зі шкідниками? Я Альфі Сноу. Служба боротьби зі шкідниками до ваших послуг. Я ненавиджу мишей ще з дитинства. Ще з малку ці миші мене просто атакували. Може, ви цього і не знаєте, але вони бувають страшенно лютими. Мені час іти. Побачимось пізніше. Чао! Не хвилюйтеся, пане. Я вирішу вашу проблему. Ого, дівчата, ви це бачили? Ми маємо справу зі справжнім професіоналом. Що відбувається? До нас прийшов цей дивний чоловік. Поняття не маю, що він тут робить. То де місце злочину? Там! Завдання виконане! Вашингтон, не зроби щось! Ми маємо звільнити Сухарика! Семе, ми вже тут нічого не можемо вдіяти. Ти не хотів ловити мишу, тому ця машина зробила це замість тебе. Ти вже тут зайвий.
Дати вам хустинку? Ні, дякую. Перш ніж стати мисливцем за мишами, я заробляв на хліб своїм носом. Я працював у найвідоміших парфумерів – Білбері, Кельвін Клоун і навіть Коко Карамель. У Коко Карамель я навіть винайшов власний парфум. Але одного дня мій помічник, який страшенно заздрив моєму успіху, підкинув до мого парфуму хутро диких звірів. Це зробило мій парфум огидним і зруйнувало мою кар'єру. Як жахливо. Жахливо, так. Цей огидний запах диких звірів я ніколи не забуду. І можу сказати, що їх у вас тут набагато більше, ніж мишей. Що ви маєте на увазі? Ви мені не вірите. Що ж, я доведу, що я кажу правду. Як щодо невеличкої прогулянки перед сном? Що відбувається? Вже північ. Нашим маленьким тваринкам потрібно. Тут є дикі тварини. Клянуся своїм носом. Не хвилюйтеся, друзі, я позбудуся цих огидних смердючих створінь за пару секунд завдяки моїй машині та чудовому нюху. Я завжди досягаю своєї мети. Зараз почнеться полювання. Всі виходи заблоковані. Нам Габлик, він точно відправить нас до лісу. Ні за що, біжіть за мною. Семе, де це ми? Чудово пахне, так? Це склад сиру Сухарика. Вікторія, а ти тут що робиш? Я знаю, що це неправильно, але я обожнюю сир. Він такий смачний, тому я уклала угоду з Сухариком. Він постачає мене сиром, а в обмін на це я залишаю його у спокої. Що? То ви обоє уклали угоду з Сухариком? Що ти накоїв? Тепер цей спеціаліст може повернути нас до лісу. Нам Габлик! Як ти цього не розумієш? У цьому і твоя провина! Якби ти не розбудив Лівінгстонів! Що? То це ти зробив? Це через тебе мій друг Сухарик тепер у пасті! А вже ж ні, Семе! Сухарик тобі не друг! Я твій друг! Ніякий ти не друг! Ти злий, підступний! Забирайся звідси! Вибач, Семе! Вибач! Семе, ти мій найкращий друг! Я все зроблю заради тебе! Якщо хочеш, я сам звільну Сухарика з пастки! Вперед! Якщо ти справді це зробиш, можливо, я зможу тобі колись вибачити. Як ти збираєшся це зробити? Я заховаюся у шматок сиру, щоб приховати свій запах дикого звіра. І цей чоловік зі служби боротьби зі шкідниками навіть чує мого запаху. Потім я залізу до його рюкзака і звільню Сухарика. Вашингтоне, ти дивовижний! Я піду з тобою! Не можу повірити, я втратив їхній слід. Семе, зараз саме час, хутко. Це так дивно. Так, ніби запах диких звірів був замінений чимось іншим. Це не хом'як, не скунс. Це гірше. Це абсолютно новий вид. Я на шляху до відкриття нового виду. Схоже, план Вашингтона на мене зовсім спрацював. Який неймовірний запах. Це огидно. Я ще ніколи не чув такого запаху. Швидше, ми маємо їм допомогти. Навіть не мрійте. Це геніальний план, він точно спрацює. Дівчата, ви справді думаєте, що я одягну на себе сир і бігатиму перед цим чоловіком лише аби врятувати себе та Вашингтона? А якщо він мене впіймає? Все гаразд, тобі не загрожує жодна небезпека. Ти ж пахнеш як звичайний кіт, все нормально. Як звичайний кіт? Я знаю, але моя відповідь – ні. Цікаво, а що скажуть сусідські коти, коли дізнаються, що ти таємно їсиш сир? Та ще й укладаєш угоду з мишею! Все, гаразд, я лише пожартувала. А вже ж я вам допоможу. Але лише за однієї умови. Ви нікому не скажете ані слова. Обіцяємо! То який сир має найгірший запах? Ні, прошу, тільки не цей. Новий запах? Що це таке? Неймовірно, він навіть гірший за попередній. Пахне як вид, якого навіть не існує. Оце так.
Я ось-ось відкрию новий вид тварин! Годі вже! Що там відбувається? Впустіть нас! Семе, він має впасти! Вдар його! Коли він лежатиме на підлозі, ми врятуємо сухарика! Справу зроблено! Тепер негайно всі ховаймося! Перемога! Я упіймав тебе, мерзотне створіння з огидним запахом! Завдяки тобі я знову стану відомим! Я щойно врятував ваш будинок від нового виду диких звірів! Вони невідомі людству, але дуже люті! Що ви зробили з нашою кішкою? Чому вона вся у сирі? Я не розумію. Мій нюх ще ніколи мене не підводив. Мені дуже шкода. Справді. Але я ж принаймні упіймав мишу. Він неймовірний. Можеш їсти скільки захочеш, але так буде не щодня. Це тільки сьогодні, бо ти мене врятувала. Скільки ще залишилося? 8 хвилин і 15 секунд. 14, 13, 12, 11. Гаразд, гаразд. Дякую, ми зрозуміли. Чого так довго? Ого, так багато метушні. І вони такі напружені. Семе, не хвилюйся. Вони лише роблять весняне прибирання. Хоча зараз і літо. От лихо, наші господарі ще загубили. Вони перевертають весь будинок догори дригом, коли щось гублять. Вони стають дикими. Востаннє це було, коли вони загубили ключі від авто. А ще вони губили тенісну ракетку. Але найгірше було, коли вони загубили відкривач для пляшок. Вони тоді наче втратили глузд. Моя чудова обручка. Що я вам казала? Вона така цінна для мене. Крім того, вона належала моїй бабусі. Я не можу зрозуміти. Я завжди кладу її сюди, на місце. Гаразд, не будемо перевертати решту будинку. Сподіваюся, ти не попросиш мене роздовбати стіни, як минулого разу. Роздовбати стіни? Я подумала, а якщо хтось із наших любих тваринок випадково проковтнув її? Якщо ми ще раз усюди уважно пошукаємо і не знайдемо твоєї обручки, тоді повеземо їх до ветеринара на рентген. Ви чули, що вони сказали? Так, вони нарешті пішли. І тепер телевізор належить тільки нам. Гаразд, друзі, а тепер домовимося, що всі будуть казати лише правду. Хтось із вас проковтнув її обручку. Вікторія. Ні за що. Якби я її проковтнула, я б одразу її виплюнула. І повірте, я знаю, чи відрізняється корм від обручки. Євгенія? Це неможливо. Я б ніколи в житті не змогла проковтнути таку велику каблучку. І я також. Я колись намагалася, але воно застрягло в моєму дзьобі. А хто сказав, що це не ти, Вашингтоне? Зрештою, дуже легко звинувачувати інших. Це ти проковтнув обручку пані Лівінгстон. І пульт від телевізора також. Ні. Ми маємо щось вигадати, поки Лівінгстони не повернулися. Вам справді варто повернути пульт до того часу, коли розпочнеться мій серіал. Інакше я зроблю так, що ви знову житимете в лісі. Пиріг готовий. Фантастично! Так, потрібно трохи почекати, поки він охолоне. Послухай, що я подумала. Зараз ми ще раз уважно пошукаємо на подвір'ї. Якщо і там не знайдемо, тоді поїдемо до ветеринара. Рентген покаже, чи є моя обручка всередині якоїсь нашої тваринки. Це катастрофа. Вашингтоне, а що таке рентген? Це такий прилад, який показує тебе наскрізь. Все! Здогадайся, що він покаже. Невеличка підказка. Вони зроблені з металу і мають здатність розшпилятися і зашпилятися. Булавка?
А? Наші костюми! Так! Швидше вгору, швидше вгору! Вниз, вгору, вниз! Службу, плюй! Ти хочеш виплюнути цю обручку? Обережніше, вона шукає тут! Ми маємо знайти інший спосіб. То що, Семе, тобі вдалося? Ти дістав обручку, так? Поглянь, моя улюблена іграшка, це неймовірно! А я вже думав, що втратив її назавжди. Вдарила, розслабилась. Вдарила, розслабилась. Вдарила, розслабилась. Вдарила, розслабилась. Вдарила, розслабилась. Вдарила, розслабилась. Вдарила. Ви дістали обручку? Ні, але Сюсі тепер точно знає, де знаходиться пульт. Так, тепер я нарешті зможу подивитися свій серіал. Але нашу проблему досі не вирішено. Якщо ми негайно не знайдемо цю обручку, нам всім гаплик! Аго, шибеники! Як ви ставитеся до невеличкої прогулянки? Я вас всіх ненавиджу. Ветеринар, рентген, костюми. Нам з вами залишається лише пряма дорога до лісу, друзі. Постривай! Ще не все втрачено. Сподіваюся, твій живіт нас врятує, Семе. Там все гаразд, Сюзі? Так, Вашингтоне, але поки що я нічого не бачу. Щасти тобі! Ти знайшла обручку? Ні! Це неможливо! Ви б бачили, скільки там всякого мотлуху! То що? Дивовижно! Та? Ах, це так гарно! Звідки лунається музика? Ти увімкнула радіо, Люба? Сюзі, зараз немає часу грати на фортепіано! Обручка! Гаразд! Ой, я продовжую пошуки! Швидше, Сюзі, ми вже приїхали. Поквапся, не хвилюйтеся, друзі, все буде гаразд. Ви приїхали зробити рентген? Але це неможливо. Ви маєте записатися заздалегідь принаймні за 48 годин і посадити їх на спеціальну дієту. Що це ти таке кажеш, Владе? Ти ж прекрасно знаєш, що я ненавиджу рентген. Він мене лякає. І крім того, я дуже зайнятий. Вибачте. У мене зараз дуже багато пацієнтів, зрозуміло? У мене немає часу. Але тут немає нікого, крім нас. Мені терміново потрібно повернути мою обручку. Мою дорогоцінну обручку, зрозуміло? Зрозуміло? Гаразд. Жодних проблем. Мені лише потрібно заповнити деякі папери. Тобто, Вельмо, заповни, будь ласка, 4 направлення на рентген. 4? Раз, два, три, чотири. Але Сюзі, її немає. Ми можемо залишити їх з вами? Ми маємо повернутися додому і забрати Сюзі, нашу канарку. Ну ж бо, Владе, ходімо, налаштуємо рентген. Ах, через вас нам тепер робитимуть рентген. Я вам цього не забуду, зрозуміло? Ну? Нічого. Аби повністю дослідити шлунок Сема, потрібно дуже багато часу. Раніше ніхто не скаржився на мій шлунок. І взагалі, це велика честь для тебе, що я впустив тебе всередину себе. Так, вибач, Семе, але це правда. Ти і справді дуже багато їсти. Дуже легко проковтнути обручку. З кожним таке може трапитися. Особливо, коли ти про це навіть не здогадуєшся. Гаразд, то я продовжу пошуки обручки. Ні. Я зараз зателефоную твоїм господарям і скажу, що ти тут, а ветеринар тим часом зробить вам рентген. Станьте перед екраном, не рухайтесь, я робитиму ваші знімки. І ми дізнаємося, хто з вас що проковтнув.
Вельмо! Нагадай, яку кнопку потрібно натиснути? Велику червону кнопку. А де регулятор світла? Ну, ти маєш розмістити курсор на нулі, щоб вимкнути його, а потім помалу збільшити яскравість, повертаючи маленьку ручку ліворуч, щоб посилити контраст. Вікторія, швидше, ти маєш відволікти ветеринара, а ми тим часом знімемо костюми, а після рентгену знову їх одягнемо. І що мені за це буде? Наш корм увесь наступний тиждень. Ти спатимеш біля холодильника? Масаж? Ти зможеш щодня дивитися свій улюблений серіал. Домовилися. Дивно. Вельмо! Зараз! Ну ж, бо, Владе, я тобі вже тисячу разів показувала, як це робиться. Ось, готово. Немає жодної обручки, але для цього товстого кота потрібно приписати спеціальну дієту, бо в нього живіт переповнений. Що ти маєш на увазі під словом? Молодець, Владе, результати готові. Я пишаюся тобою. Ну ж бо, виходьте вже нарешті, чуєте? Виходьте! То що? А? Знайшли мою обручку? Вони повернулися! Ні, ми нічого не знайшли. Шкода. Ось, вибачте, він же трохи холодний. Але я думаю, вам сподобається. Мій пиріг! О, це так мило з вашого боку. Ого! Твоя обручка весь цей час була в березі. Як бачите, американські цуценята зараз... Чудово! Сюзі, збільши звук! Вероніко, я маю тобі зізнатися! Я тебе кохаю! Лікарю Алесандро, я вас також дуже кохаю! Лови себе! Ми вдома! Лівінстони! Хто це? Привіт, мої любі пухнастики! Познайомтеся з Бріджит, вашою новою подругою. Ви маєте добре до неї ставитись, зрозуміло? Я на вас розраховую, гаразд? Любий, тобі не здається, що у нас вже забагато тварин? Хочу нагадати тобі, що це тварина мого боса. І це не моя провина, що він попросив мене доглянути за неї, поки він поїхав купувати бекон. Привіт, я Бріджит. Вікторія. А, мені подобається твій стиль. Мені також він дуже подобається. А ще мені дуже подобається твоє почуття гумору. Привіт, я Вашингтон. А я Сем. Мені дуже приємно з тобою познайомитись. Ти така гарна, як сміттєвоз. А? Що ти сказав? Не звертай на нього уваги, Бріджит. Він найневихованіший кіт, якого я коли-небудь бачила. Ходімо, я покажу тобі наш будинок. Це, звичайно, не палац, але тут дуже затишно. До речі, оскільки ми тепер з тобою подруги, ти можеш мені все розповідати. Що таке? Я щось неправильно зробив? Семе. Сміттєвоз – це не комплімент. Якщо ти хочеш їй сподобатись, змусі їй сміятися. Дівчатам це подобається. Правді? Чудово! Почуття гумору – це один з моїх найбільших талантів. Дякую, Вашингтоне. А це наша ванна. Це дуже смішно, правда? Гадаю, смішно зараз тут тільки тобі. З тобою все гаразд, Бріджит? Є. Ходімо. Який же ти бовдур? Семе, я ж казав тобі змусити її сміятися, а не насміхатися з нею. А що? Коли цей жарт показували по телевізору, то там всі сміялися. Але цим ти не вразиш дівчину. Спробуй подарувати їй квіти. У сентиментальному госпіталі лікар Алесандро завжди дарує Вероніці квіти. Ха! Квіти? Це абсолютно безглуздя. Ха! Ти думаєш, що ти знаєш більше, ніж лікар Алесандро? Вероніко, я тебе кохаю. Лікар Олександро. Я не Вероніка, я Анжеліка. Ого, Бріджит, це для тебе. Подарунок. Дякую, Сема, але... Ти
з глузду з'їхав. Ти хіба не бачиш, що в неї алергія на квіти? Іди звідси, Семе! Чому з лікарем Олександром це спрацювало, а зі мною ні? Ого, вони такі смачні! У цього бодура мозок як у жолудя. Припини! Ти занадто сувора до нього! Звідки він міг знати, що у мене алергія на квіти? Гачу! Це було дуже мило з його боку, але чому він це зробив? Ні. Хіба ти не зрозуміла, що ти йому подобаєшся? Ну, це перший раз в житті кіт подарував мені квіти. Тільки не кажи мені, що ти підеш до нього. Ні. А вже ж ні. Ми з ним абсолютно з різних світів. Коти і свині не можуть бути разом. Хоча, з іншого боку, якби він був свинею або диким кабаном, хто зна? Вашингтоне, я їй подобаюсь, я їй подобаюсь! Семе, що ти робиш? Хіба ти не бачиш? Я знімаю свій костюм, щоб Бріджит дізналася, що я дикий кабан. Ти збожеволів? Ти хочеш, щоб Лівінгстон відправили нас до лісу? Бріджит, був би рай! Себе, хочу нагадати тобі, що ми втекли з лісу, бо нам там було дуже важко жити. І тому ми одягнули костюми! У лісі в тебе не буде корму, дивану і навіть телевізора! Може, ми зможемо забрати телевізор з собою, а ви будете дивитися фільми на планшеті Лівінгстонів, га? Послухай, Семе, ось що я тобі пропоную. Я заберу Лівінгстонів на прогулянку, а ти в цей час знімеш костюм і все їй розповіси. Будь обережний, не виходь на двір, залишайся в будинку. Тільки так нас не повернуть до лісу і всі будуть щасливі. Тобі подобається моя ідея? Вашингтоне, ти найкращий! Пішли вперед! Навіщо ти це робиш? Хіба зараз Різдво? Ні, але це дуже романтично. Зачекай і сам побачиш. Бріджит сподобається. Бріджит, ходи сюди. Сем приготував для тебе сюрприз. Ха-ха. Б'юсь об заклад, це один з його несмішних жартів. Забудь про це, Бріджит. Ні, я так не вчиню. Ходімо, Євгенія. Якщо він вилє на тебе томатний сік, потім не приходь до мене скаржитись. Де? Та-дам! Це я, Сем. На 100% дикий кабан, на 99% чиста свиня. Семе? Це ти? Це справді ти? Mm-hmm. Як чудово! Семе? Ви така чудова пара! Запропонуй їй сісти. Що? Ти ж не збираєшся сідати на мене, так? Ні, а все ж ні. Ти за півгодини 21 раз зупинився по справах, Вашингтоне. Це привід хвилюватися. Мій бос! Вітаю, пане! То ви досі ще не купили бекон? Що? Зараз? Так, я біля неї. Все гаразд. Ви хочете з нею поговорити? Але, звичайно. Привітайся з татком, Бріджит. Ойк, ойк. Да. Що? Захрипла? Ні, з нею все гаразд. Вибачте, що зв'язок поганий. Я вас не чую. Він буде біля нашого будинку за 3 хвилини. Швидше нам час повертатися. Покладці, Вашингтоне. Анжеліко, я кохатиму тебе до кінця свого життя. І навіть більше. Ох, лікарю Олександро. Дикий кабан! Ну ж, бо Бріджит, бий його! Ти ж смілива дівчинка! Покажи йому, на що ти здатна! Бріджит! Повернися! Бріджит! Бріджит! Мій бос! Все буде гаразд! Бріджит,
дика тварина. Пане, я такий радий вас бачити. Бріджит, вона зараз... Приймаю ванну. Зараз я її вам приведу. Ми хотіли, аби ви забрали її кришталево чистою. Поквапся, Лівінгстоне, у мене немає часу. З Бріджит усе добре? Звичайно. Пане, я вам колись показував свою колекцію марок. От побачите, вона дуже унікальна. Нам треба терміново повернути саме його костюм, інакше він не зможе повернутися додому. Але це жахливо. Ми справді будемо тут жити? А чому би ні? Не бійся. Якщо ти хоч трохи тут поживеш, то зрозумієш, що ліс надзвичайно чарівний. Дім. То це і є твоє затишне гніздечко? Ну, у лісі зазвичай гніздечко є тільки у птахів. Ми... Я хочу додому. Крім того, мені дуже страшно. Додому? Але ми не можемо. У мене навіть немає костюму. Семе, Бріджит, добре, що ти почала кричати. Інакше ми б вас ще дуже довго шукали. Ось, хіба ти не це шукав? Дякую, Євгеніє. А тепер ми можемо йти додому? Звичайно! І чим швидше, тим краще, бо бос пана Лівінгстона у нас вдома! Треба поспішати! Я можу поговорити з Семом наодинці? Лише пару хвилин? Таємна розмова двох закоханих. Гаразд, послухайте, і я. У нас нічого не вийде. Тому я пропоную зробити паузу. Так, довгу паузу. Насправді, дуже-дуже-дуже довгу паузу. Чудово! Мені дуже подобається твоя ідея. О, тобі подобається приймати ванну, справді, Бріджит? А зараз ще залишилось помити тобі вуха. Ось, вуаля! Я вже чекаю 5 годин. Мене годі. Я хочу побачити свою Бріджит. Було б набагато легше, якби ми скористалися головним входом. І навіщо нам взагалі потрібно було йти через ванну? Бо мені потрібно помитися. Я не можу показатися своєму господарю у такому вигляді. Я вся у баганюці. Я хочу побачити свою Бріджит. Бріджит. Лівінгстоне, мені здається, що ти від мене щось приховуєш. Ну що ви, пане, як би я зміг? Нарешті її забрали. А я думала, що ви з нею подруги. Не зовсім. Мені не дуже подобаються тварини її походження. Все гаразд, Семе? Ти не будеш за нею занадто сильно сумувати? Сумувати за ким? Старий добрий Сем. Дикий кабан в костюмі кота із пам'яті курки. Сусіди, не проходьте повз наш ярмарок. Тут знайдеться щось для кожного. Купуйте або обмінюйтесь. Це ярмарок – справжня катастрофа. Ці люди заполонили наше подвір'я. Розслабся, Вашингтоне. Подивися на небо і посміхнись. Семе, ми не можемо просто так лежати туди засмагати. Ми ж у костюмах. Ого, який гарний шалик. Який гарний жовтий капелюх. Які незграбні в'язані шапки. Поглянь сюди. Ці окуляри якісь дивні. Ого! Вони виглядають як лазерні окуляри, як у собаці з космосу, в фільмі, який ми дивилися вчора. А я думаю, що вони більше схожі на суперокуляри в рекламі «Смажена курка». Вони допомагають знайти смажену курку. Чудово! Якщо пан Лівінгстон їх купить, він дасть нам спробувати. І вони покажуть нам сотні місць із смаженими курами! Неймовірно! Це окуляри суперзір! А що ви мені дасте в обмін на них? Ну,
А як щодо цього? Цей їжачок буде ідеальним брелком для ключів. Так, але мені це не потрібно. Я залишаю свої окуляри. Залишайтеся тут, я зараз повернуся. Все, Лівінгстону нічого не вдалося, і ми ніколи не дізнаємося, що справді ці окуляри знаходять смажені кури. Це окуляри для пошуку смаженої курки, це ж очевидно. Це лазерні окуляри, Семе. Посперечаємось? Я це просто так не залишу. Зараз ми дізнаємося, хто з вас має рацію. Будьте тут, хлопці. Ходімо, Євгенія, в мене є ідея. Євгенія, з тобою все гаразд? Пане ветеринаре, Євгенії погано, ходіть сюди швидше. Я не розумію, чому люди завжди так панікують, коли їхні тварини хворі? Сподіваюся, колись хтось мені дасть розумне пояснення. Молодці, дівчата, ти готовий програти, Семе? Я перший. От хлепа. На подвір'ї немає смаженої курки. Визнай свою поразку, Семе. Ти програв. Я ж тобі казав, що це лазерні окуляри. А тепер дай мені. Це не лазерні окуляри. Вони показують все наскрізь. Неймовірно! Ти це бачив, Семе? Бачив що? Мабуть, їй не вистачає вітамінів. Трохи морквяного соку, і авітамінос зникне. Невдовзі вона знову стрибатиме, як кенгуру. Ще хтось буде? Ну, скажіть, хто мав рацію? Насправді я. Але на нашому подвір'ї не було смажених курей, тому Вашингтон сказав, що ми обоє програли. Не сумуй, це не проблема. Я знаю. Це не проблема, ні. Це катастрофа! Ці окуляри можуть показати нас без костюмів. Що? Що? Лапи геть! Ти їх забруднеш. Пане, у мене є до вас пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Я візьму ваші окуляри в обмін на... Ви готові? Зараз? На це! Непогано. Це нагадує мені роботу відомого французького майстра 20-го століття, який спеціалізувався на качках. Ось що я вам скажу. Я згоден, але якщо ваші тварини це не забруднили, якщо ветеринар дасть пану Лівінгстону окуляри, він побачить, що насправді ми дикі звірі. О, ні, я не хочу повертатися до лісу. Вашингтоне, придумай щось. Мамо, я хочу сонцезахисні окуляри. Ще не все втрачено. Євгенія, час для твого шоу. Швидше! Гаразд. Кошеня виглядає трохи блідим, як гадаєте? Але воно все одно здорове. Домовились. Тепер вони ваші. Воу, ви не повірите, мої пухнастики. Тепер я власник окулярів Суперзір. Тепер у мене повна колекція. Хутко, час їх позбутися. Альфі, хіба ти не бачиш, що тут немає жодних сонцезахисних окулярів? Годі вже мене обманювати. Поводься чемно і більше жодних фокусів. Людей не так легко обдурити. Навіть лисові. Так! Мої сонцезахисні окуляри! Ти поганий собака! Адже важливо, хто не, як ми позбудемося цих окулярів? Ми їх викинемо, Сюзі. Ні, це окуляри для пошуку смаженої курки. Може, ми залишимо їх тільки для себе. Але, Семе, ці окуляри не допоможуть тобі знайти смажену. Ти поганий собака! Негайно поверни мої сонцезахисні окуляри! Я хочу свої окуляри! Мої окуляри, я їх першим побачив! Дикі звірі! Тікаймо і ховаймося! Стережіться, злодії! Суперзір готовий! Що це таке? Я нічого не бачу в цих окулярах. Зупиніться, мої любі! Погляньте, які я для вас знайшла кумедні шапочки! Обережніше! Бакетикіт
це дикий кабан, собака, це лис, кролик також дикий кабан, а канарка насправді не канарка. Ха-ха, дуже смішно, Альфі. Хо-хо-хо. У цього малого нам гамовна уява. Але чому ви всі без одягу? Годі, Альфі, припини негайно! Ти чув, що я сказала? Дикі звірі, ви це чули? Поводьтеся чемно, мої солоденькі. Хух, тут так спекотно. Ще пак! Ми у костюмах, та ще й пані Лівінгстон дала нам ці шапочки. Не дивно, що нам спекотно. Це жахливо! Ці окуляри – підробка! Я в них нічого не бачу. Де справжні? Швидше, у мене є геніальний план. Ваша дитина жахливо вихована. Ці окуляри не слід носити без костюму. Вони занадто потужні. У нього можуть початися галюцинації. А ось ці абсолютно безпечні для носіння. О, то ось що це було. Дякую, пане Лівінгстоне. От лихо. Я краще протестую їх всередині. Я маю тобі дещо сказати, Олександро. Він може нас побачити, Вашингтоне! Він може нас побачити! Ні, якщо ми будемо швидше за нього. Всі завмирайте від страху! Бо до вас іде суперзір! Да! Фух, це ти, Вікторія? Ці окуляри дуже добре працюють. А тепер мені потрібно знайти цих лихих суперзлодіїв. І мої окуляри суперзір мені допоможуть. Я впевнений. Ця сім'я стає все гіршою і гіршою. Ховатися увесь день. Пан Лівінгстон все одно нас колись побачить. Відійдіть звідси. Ви не бачите, що ви мені заступаєте екран? Я кохаю тебе, Олександро. Прошу, поцілуй мене. Олександро, де ти? Ой! Що? Ні, тільки не це. Тільки не цей старий трюк. Я знаю. Ми зробимо як по телевізору. Ми вимкнемо електроенергію, і тоді пан Лівінгстон не зможе нас побачити. Я знайду вас, суперзлодії! Любий, мені потрібно з тобою поговорити. Це стосується наших маленьких тваринок. Суперзір до ваших послуг! Одну хвилинку. Ага! Я знаю, де ховаються суперзлодії. Зараз! Зараз! Але! Ой! Вони у мене! Допоможіть! Ти готовий, Семе? Розчувайте, смажені кури! Хто вимкнув світло? Чудова пастка, суперзлодії! Немає швидшого за... Все, годі, любий! Хіба ти не розумієш, що ти злякав наших тваринок своїми окулярами? Справді? Звичайно! Вони ж не впізнають тебе у цьому костюмі та окулярах! О, ні! Вибачте, мої любі малюки! Зараз я викину ці жахливі окуляри у смітник! Ходіть до мене! Я вас супермічно обійму! Аго! А якщо хтось знайде суперокуляри у смітнику? Кому це потрібно? Тільки дикі звірі риються у смітнику! І бачать те, чого не бачать інші. Гарно сказано, Семе. Смажена курочко, я вже йду. Це працює! Поглянь, поглянь! Які у вас гарні вуха, пані Вгені! Великі гарні вуха! Від
та відчуває себе кроликом! Сьогодні ваш щасливий день! День кролика! І щоб відсвяткувати його, ми запрошуємо вас на свято кроликів, де буде багато ігор, смаколиків, а також безкоштовний набір для краси! А? Я правильно почула? Він сказав набір для краси? Те, що він сказав, правда? Сьогодні велика подія! Що? Що відбувається, дівчата? Відійдіть, я нічого не бачу. Вони хочуть поїхати на свято кроликів і отримати безкоштовний набір для краси. Досить очевидно, хіба ні? Вибачте, але ми дуже зайняті. У нас тут набагато цікавіші події. Гонки на максимальній швидкості. Чорний равлик може пройти більше 2 сантиметрів за годину. Ми хочемо піти! Гаразд, обіцяю, завтра. Ні! Що це таке? Це автокролик! Воно їде саме і воно відвезе нас на свято кроликів! Воно може їхати саме? Та невже? Вашингтоне, ми ж сьогодні справді дуже зайняті! І крім того, я хочу нагадати тобі, що авто можуть замовляти лише люди! Розслабся, Семе. Хіба тобі самому не цікаво покататися в такому авто? Заспокойся. Лівінгстони поїхали на цілий день. І повір, ми встигнемо якраз на кінець перегонів. Вибач, але якщо я погоджуся, я перестану себе поважати. Тому моя відповідь – ні. Ну, гаразд. Я згоден. Я нічого не можу побачити через це тоноване скло. Ласкаво просимо до автокролика. Пасажири, прошу, заходьте. Ого! Тут так гарно! Під час подорожі насолоджуйтесь усіма перевагами автокролика. Автоматичний пульс GPS, регулятор швидкості, дозатор безалкогольних напоїв та безкоштовний дзвінок на 0118999978989919917253 у разі надзвичайної ситуації. Пункт призначення – свято кроликів! Так! Вашингтоне, зупини авто негайно! Нас можуть упіймати! Семе, не хвилюйся! Вікна затоновані, все буде добре! Я знаю! Впевнений, що все буде добре. У мене передчуття, що нам загрожує небезпека. Незвичайна ситуація. Негайно виїжджайте. На дереві застряг алігатор. От бачите, я ж казав, що нам немає про що хвилюватися. Аби мати доступ до функції розслаблення, скористайтеся екраном кролика. Кнопка 1 – масаж. Кнопка 2 – музика. Кнопка 3 – морквяний сік. Вашингтоне, тут дивовижно! Як гадаєш, автокоти також існують? Коли ми вже нарешті туди приїдемо? Ми ж навіть не рухаємось. Ні, ми рухаємось. Механізм руху цього авто дуже складний. Ти можеш навіть не помічати, що їдеш, хоча насправді ти їдеш. Та може нам трошки пришвидшитись? Ми вже приїхали! Поквапся! Чому ми так довго їдемо? Гаразд, дівчата. Зараз ми пришвидшимось. Лише попросіть. Свято кроликів – це надзвичайно масштабна подія. Покваптеся, якщо хочете отримати свій набір для краси. О, ні, мій набір для краси! Вашингтон, не поквапся! Будь ласка! Добре. Все під контролем, не панікуйте. Я цим займуся. Семе! Алігатор на дереві? А що трапиться наступного разу? Притулок для тварин. Так, але з тими тонованими вікнами нам нічого не загрожує. Та невже? І ти гадаєш, що коли вікна відчинені, це теж працює?
Прискорення активоване. Поїхали, забудьмо про Оліга. Дитинко, це твій шанс. Ми розраховуємо на тебе. А, вони більше за нами не стежать. Та вже ж, це робітники притулку для тварин, а не поліція. Ви прибули в пункт призначення. Дівчата, ми зачекаємо на вас в авто. Тільки не затримуйтеся там, гаразд? Як я й думав, це лише дитячі ігри. Притулок! Їдь! Помилка. Ви прибули у пункт призначення. Активізуйте контроль за кроликами, щоб ввести новий маршрут. Вам потрібно ввести новий маршрут, щоб зрушити з місця. Ручний привід активований. Починається супергонка! Прямуйте до кролячого тунелю і отримуйте задоволення! Ми підемо? Він виглядає дивовижно! Думаєш, у нас є час? Сем сказав, щоб ми не затримували! А вже ж в нас є час! Сему зараз, мабуть, роблять масаж в авто! Бійся б заклад, він на сьомому небі від щастя! Вашингтоне, поквапся! Вони вже за нами! Вони вже поїхали. Ми у безпеці. Вашингтоне, можеш зменшити швидкість? Я би з радістю це зробив, але я не можу. Я застряг. Семе, ні до чого не торкайся. Зараз не час повільнюватися. Вашингтоне, а як нам забрати Євгенію та Сюзі так, щоб нас не впіймали? Зателефонуй до служби безпеки. Гадаю, зараз саме час. Отак, влучна ідея. Але який там був номер? Після 9998819999 було 1 чи 9? Гадаєш, Сема та Вашингтона посадять до в'язниці? Це було неймовірно. Мені дуже подобається його сміливість. Він абсолютно безстрашний. Він нагадує мені сліпого птаха Джо. Це мій друг Вашингтон. Він водій автокролика. Ти зможеш якось йому допомогти врятуватися від поліції? Він дивовижний водій, правда? Із задоволенням. Полетіли. Відкрити вогонь! Так, ура! Аго, друзі, куди ви їдете? Семе, Вашингтоне, поверніться! Та ми ж їх врятували від поліції, а вони нас навіть не почекали. Так, але ж ми з тобою чудово повеселилися на святі кроликів. Це точно. Відколи центр свята кроликів. Доброго дня. Аго, працює. Можеш мені ще раз пояснити, що потрібно натиснути? Семе, не хвилюйся, все гаразд. О ні, я зовсім забув. Як нам тепер забрати дівчат? Розрядилась батарея. Прошу, зарядіть акумулятор. Повторюю, прошу. Ти до чогось торкнувся? Заря. Акулято. Семе, ти знаєш, де ми зараз знаходимося? Ні, навіть коли я був маленький, я не міг знайти шлях додому від однієї калюжі до іншої. А ти хочеш, щоб я тут орієнтувався? Ти серйозно? Ти не знаєш, де ти зараз знаходишся? Ось наш будинок! Євгеніє! Сюзі! А вже ж, ми знали, де ми знаходимось. Ми чекали на вас. То що ж, ходімо додому. О, ми всі брудні. Якщо Лівінгстони побачать нас у такому вигляді, вони захочуть нас покупати. І тоді вони побачать, що ми в костюмах. І я знав, що нам варто було залишитися вдома біля телевізора. Так, ти маєш рацію. Аго, а як ви це зробили? Що, стали чистими? Скористайся цим! Кролячий очищувач!
Ого, спрацювало! Дивовижно! Дякую, дівчата! От бачиш, Семе, я ж казав тобі, що ми повернемось на кінець перегонів. Так, але ж ми прийшли тільки на кінець, а все інше пропустили, і тепер я не розумію, що відбувається. Ці змагання равликів страшенно нудні, свято кроликів набагато краще. Привіт, солоденькі! У нас для вас сюрприз. Ми поведемо вас на свято кроликів! Ти підеш?